перед нами стоїть дуже багато завдань щодо продовження реформ в країні. І для цього необхідна політична єдність і політична відповідальність. З наступного тижня почне роботу Верховна Рада України. На порядку денного парламента стоять доленосні закони для української держави. Нам треба прийняти бюджет на наступний рік. І позиція уряду полягає в наступному. Бюджет повинен прийматися одночасно з податковою реформою, а не навпаки. Друге. Нам необхідно завершити прийняття законів щодо запровадження безвізового режиму для громадян України з метою поїздок до Європейського Союзу. Третє. Нам потрібно накінець-то розпочати процес прозорої і чесної конкурентної приватизації в країні. Четверте. Нам необхідно прийняти нову радикальну судову реформу в Україні. П'яте. Нам необхідно позбавити Генеральну прокуратуру функцій слідства і створити нове незалежне державне бюро розслідувань. І таких пріоритетних завдань в нашої держави є надто багато. І від наших спільних дій залежить наш подальший успіх. Чим сильнішими, чим більш ми об'єднані і впевнені в правильності наших кроків, тим кращий результат буде для країни і для кожного українця.